Різдво Христове – одне з найбільших християнських свят – День народження Ісуса Христа. Цим святом завершається Різдвяний піст. А починається Різдво і свят вечора, коли люди родинами збираються на вечерю. За народними звичаями зустрічають Різдво народними гуляннями з вертепом, ярмарками, піснями та колядками. Челайн поцікавився в чернігівців їхніми різдвяними традиціями. Із пшениці кутюг. Обязательно мед, обязательно мак надо растирать, узвар варить. Ну, вот так вот мы делаем всегда. Узвар готую, и кутю готую, кашу готую вкусную, с орехами, с изюмом. Обязательно кутя будет, 13 страв будет, вот это самое вместе с кутей. Вот, и на завтра будем праздновать уже все жирненькие, вкусненькие, это самое, обязательно. В церкву, конечно же, сначала сходить. С детьми, с внуками, за большим семейным столом, как всегда. Конечно, Різдво працюю, я хлеб печу. А десь на даче відцвяткую. Елочка на улице, огоньки и друзья. Готовимся, отмечаем с семьей. Индюшку запекаем. М'ясні страви. У кого що зараз, хто може. Холодне, звичайно. Колбаску можна начинити. Планую готувати кутю і плануємо щедрувальника чекати. І плануємо ще за святковий стіл сісти з жіною.